Засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради розпочалось із приємних моментів. Почесними грамотами нагородили юних призерів чемпіонату України з водного поло. Вони завоювали друге місце на всеукраїнських змаганнях. І це нам дуже приємно, що вони захищають честь нашого міста, честь нашої області на рівні нашої країни. Далі ж члени виконкому перейшли до розгляду порядку денного. Обговорювали технічні питання та надання дозволів комерційного характеру. Серед них і на розміщення літніх терас, адже окремі з них до нещодавнього часу працювали без відповідного погодження. Після адміністративного покарання власники вирішили легалізувати літні майданчики. Після сплати штрафу ми їм надали дозвіл на розміщення відкритого літнього майданчика, тому що я розумію, зараз де літо, і, в принципі, члени виконкому також. Так що є можливість в цьому місці розміщати цей відкритий літній майданчик для того, щоб підприємці могли працювати. Звичайно, нехай вони працюють, сплачують податки. Одноголосно затвердили рішення зробити частину вулиці Заньковецької, яка була до цього часу з одностороннім рухом, двохсторонньою. Це, на думку міської влади, повинно значно розвантажити прилеглі вулиці. Я вважаю, що це ми покращимо і розгрузимо вулицю Грушевського, Минайського, відповідно, і вулицю Перемоги, коли би можливість по вулиці Заньковецької для легкових транспортних засобів, ще раз хочу повторити, саме легкові транспортні засоби, тому що трошки більше 6 метрів є ширина проїжджої частини, тому вантажні автомобілі там незручно буде, тому є рекомендація Національної поліції і відповідно патрульної поліції, що тільки легкові автомобілі. Вулиця Заньковецької матиме двохсторонній рух уже найближчим часом, коли будуть встановлені необхідні дорожні знаки. Такий експеримент міська влада разом із патрульною поліцією планують впровадити на місяць. Якщо він себе виправдає, двохсторонній рух на вулиці залишать.